Всіх вітаю в себе на каналі. Доброго дня. Сьогодні буду робити посилочки. І одна в мене є посилочка особлива. Зараз одну хвилинку покажу вам, де я яйця зберігаю, як я зберігаю. У нас тут такий прохолодний сарай. Мій міні-гараж, тут де велосипеди, і де в мене мої ящички. Деякі ящички замовляємо товар, оплачуємо доставку, тому ці не безкоштовні в нас оці. Ось від Амвея, ще там деякі є. Ось, а деякі я купую ящички, вон є, ну, багато. У мене тут такий, сказати, захаращений трохи склад, тому що ящиків багато, якраз в мене інкубаційний період. Тут тирса стоїть, тут трохи розсипано тирса, ну це робочий процес. Поки що не встигаю це все прибирати, чистити. Ось, але більш-менш воно якось так, я не знаю, тут воно, напевно, і не видно. Ось отак виглядає, бачите? Ось, у мене тут є такий стіл, де я пакую ящички. Зберігаю в цьому приміщенні яйця давно, дуже гарно зберігаються. Тут гарна вологість, тут прохолодно. І тут нема мінуса, коли навіть на дворі якийсь заморозок. Але якщо я дивлюся там десь мінус 5, то так само, як і взимку, яйця зберігаю у домі в коридорі. Ну, зараз вже весна, тут температура повітря десь плюс 10, плюс-мінус. Ось, і зберігаю яйця тут. Значить, дивіться, тут в мене яйця мішаних курей. Вон там, під низом, збираю. Тут в мене в горизонтальному положенні яйця качечок, кожен день перевертаю зі сторони на сторону. А тут у мене яйця іншої птиці. Значить, дивіться, тут австралорб. Бачите, багато брудних яєць. Тут кохінхін. Дивіться, вони навіть відрізняються по кольору і по розміру. У австралорпа яйця більші, і вони світліші. У кохінхіна вони ось такі. Це одне, напевне, знеслася курочка нещодавно, австралоп почала нестись, напевне. Значить, ось я тут назбирала ще сьогодні яйця кохінхіна одне. Це яйця австралорпа, я їх тут зверху поклала, сіном переділила або несла з господарчого двору. Рук не вистачає, як завжди. Ось тут складаю. Бачите, підписано австралорп, кохінхін. І тут десь одне скотилося, ось то. Це також австралорпа яйця. Значить, що брудні? Тому що в нас дуже брудно на вулиці, в нас затопило, у нас дуже багато болота і води стоїть у дворі, тому яйця брудні. Тому людина, яка замовляє яйця, отримує такі, я їх не мию. Не можна ні в якому разі яйця мити перед відправкою. Людина може собі їх помити в себе вдома перед тим, як буде закладати в інкубатор і продезінфікувати. Якщо яйця помити перед відправкою, чи зараз, от, наприклад, я збираю яйця, там тиждень, наприклад, і я їх буду мити чи протирати, вони зіпсуються, тому що на кожному яйці є захисна плівка. Її не видно неозброєним оком, але вона є, і вона захищає яйця від попадання туди всяких інфекцій. Якщо помити яйце, туди дуже швидко через пори попадуть мікроби, і яйця зіпсуються. Значить, тут у мене яйця бентамочок, ось зверху, ось до, бачите? Пару є таких брудних, але є й чисті. Вон. Це коли я випускала на вулицю яйця брудні, а це коли я вже закрила їх там. І яйця стали чисті. Ось індички почали нестися, також замовлення у мене. Давайте покладемо яйця качачі сьогодні зібрані. Сюди ось кладу. Качачі перевертаю кожен день. Ось індичка знеслася. Є якраз замовлення. Ну, 10 штук, одне йде в бонус. Так, і що в мене? І тепер мішані мої. Яйця від мішаних курей. Складаю сюди, ось підписані. Тому що буває і мама моя збирає яйця, ходить, вона любить це діло робити. І я отак підписую, щоб потім не плутатися. Ось. Щоб потім не вийшла якась неприємна ситуація, що людині вишлють не ті яйця, щось плутають, тоді буде горе, так сказати. Ось, а це два яйця бентамки, це сьогоднішні. Ось я туди їх складаю. Окремо, бачите, все. Зараз буду робити посилочку для мого глядача-підписника, хлопчика шкільного віку. Звати Артем. До речі, так само звати, як мого племінника. Артем, привіт! Передаю тобі вітання.
Значить, він хоче в мене взяти яйця бентамочок. Ось, зараз будемо пакувати йому посилочку з яєчок бентамочок. Ось, такий невеличкий десь знайду зараз ящичок. 10 яєць мені треба. Ось то гарний ящичок якраз для яєць бентамочок підійде як найкраще. Ну, буду, що, на дно буду стелити тирсу. Ось. Кожне яйце буду замотувати в бумажку, ну, в газетку. І все, писати, що то скло хрупке, і буду відправляти. Ось, так що, дякую тобі, Артенчику, що ти мене дивишся. Зараз поставлю на паузу, встановлю телефон і зроблю для тебе посилочку. А тим часом у нас трішки навіть і сонце вийшло. Тільки що дощ був знов, ліпило дощ, а зараз вже і сонечко трішки вийшло. Привіт! Так, давайте. Йдемо робити. Так, тут у нас є такий ще, бачите, плівка така, що зривається. Я її залишу, нехай вона буде тут. Засиплю зараз тирсою. Ну, я думаю, що цей ящичок має 10 штук поміститися. В принципі, яєчка то невеличкі, цих карликів. У мене є тирса різних видів. Тирсу також ми купуємо. Ось, зараз я розмістила оголошення, що шукаю тирсу активненько. Яйця я вже просвітила. Повітряна камера там, де має бути. Так що, тепер лишилося тільки відправити людині, щоб вона собі вивела маленьких таких самих горобців, як бентамочки. Моїх малесеньких, прималесеньких горобчиків. Яйця будуть і чистенькі, яйця будуть і брудненькі. Яйця будуть всі підряд, вже тоді перед закладкою в інкубатор. Нехай Артемчик їх продезінфікує. Але рекомендую дезінфікувати, там, ну, спочатку промити, потім продезінфікувати спеціальним засобом, який продається в любій ветаптеці для дезінфікування інкубаційних яєць. Ось, тому що марганцовка, ну, марганцовка це, ви знаєте, ну, це такий засіб спірний, можна так сказати. Хоча багато людей користуються марганцовкою, ну, але я все-таки рекомендую використовувати спеціальні препарати, які дають гарантію точної дезінфекції яєць. Так. Бачите, трохи є більше, трохи є менші. Відправляю і ті. Деякі бентамочки несуть трішки більші, деякі трішки менші. Ну, я коли купувала собі яйця бентамок і розводила собі цих курей, то мені так само привезли і більших, і менших. І із тих вивелися чудові курочки і півники. Так, 9 і 10. Так, де зараз? Візьму газету. Зло. І зараз піде ще й 10-те яєчко. Все. Кладу так, щоб вони не торкалися стінок. Так, яйця ці зараз заховаю, що лишилося бентамочок. Ось, засипаю зверху знову тирсою. Гніздо. Спочатку такою грубою, а края, там де я фіксую яйця, щоб вони не доторкалися до ящика, отако плотненько запихаю більш мілкою тирсою, стружечкою, щоб був такий зазорчик тирси між яйцем
і картонним ящичком. Бо якщо яйце в дорозі буде торкатися до ящика, то велика вірогідність, що його десь прижмуть іншим ящиком або, не дай Боже, десь кинуть, ну, бо тому що це перевозка. Є добросовісні перевозчики, а є люди, якщо навіть і бачать, що там написано хрупке скло, вони все одно можуть кинути. Тому, щоб не ставалося таких неприємних ситуацій, я ні в якому разі не роблю так посилку, щоб вона доторкалася, щоб яйце доторкалося до цього, до ящика. І тоді 90%, що все буде добре. Так, хтось телефонує. Так, все. Телефонували по індичих яйцях. Так, тепер, що ми робимо далі? Тепер у нас є картон. Старі ящички, які поверті, я їх використовую як додатковий ущільнювач при пакуванні яєць. Давайте спочатку отакого лівочкою закладемо. І потім закладемо отаку картоном. Все. Все. О, все. Готово. Ящичок готовий. Ну, така, бачите, маленька посилочка з маленькими яйцями. Якраз такий ящичок мені підійшов. У мене був. Це ящичок я не купувала. Це щось мені прийшло в ньому. Я вже не пам'ятаю, що. Але, знаєте, вони все одно не безкоштовні. Тому що все одно ці ящички, якщо ти навіть в них щось замовляєш, і воно тобі приходить, то звичайно, що ти за це також платиш. Тому що в мене там, чого я так кажу, тому що в мене там деякі люди питають, чи ви пакуєте за свій рахунок, чи пакує нова пошта. Ну, якщо я відправляю, то цей. А я кажу завжди, що ні, я пакую завжди за свій рахунок. Я роблю так, як мені подобається. У мене є досвід, щоб яйця не билися, з ними все було добре. Я не знаю, як пакує нова пошта, але багато хто розповідав, що вони так пакують, що частенько яйця б'ються. Я вже собі знаю, як я пакую. І цей. І вже маю свій метод, щоб яйця не билися і все було добре. Ось. Тому ящички, яких я пакую, вони, ну, у мене є, купуються завжди, або приходить якийсь в них товар, і я повторно їх комусь відправляю.